Співачка Клавдія Петрівна дивує не тільки пісенну, але й хтиву. Користувач мережі X під ніком «Вічно сонний голодний» запропонував виконавиці прийняти участь у хтивих понеділках, на що Петрівна дала згоду, але за однієї умови – потрібно 5000 підписників на її акаунті. Українцям сподобалася нова рубрика від Клавдії Петрівни, і вони почали вже активно підписуватися та коментувати, чи зніме співачка капелюха, або на якому місці буде капелюха. Друзі, якщо ви не знаєте, що це за рубрика «Хтиві понеділки», бо я також не знала, що таке існує в Твіттер, то ось вона. Я перейшла за хештегом і ось показує такі мистецькі шедеври. Сонний та голодний закликає активно підписуватися на Клавдію Петрівну. А мені подобається, як співачка реагує. Вона поруч з людьми, а не осторонь, як деякі співаки. Друзі, як вам така новина? Реагуйте в коментарях та підписуйтесь на Клавдію Петрівну.